Троє мирних мешканців Одеси постраждали після атаки російських терористів. Вночі окупанти атакували дронами Україну. В Одесі зафіксували влучання саме по житловим будинках. В одній із багатоповерхівок загорілась газова труба. Вибуховою хвилею пошкоджено 8 авто, ще 3 згоріли вщент. П'ятдесят 8 висоток без тепла. Осколки дронів пошкодили тепломережу. Перебуваємо в середмісті міста Одеси. Ви бачите, що взагалі немає поруч ніяких якихось військових об'єктів. Цивільні люди перебувають, і що говорить про те, що ворог і надалі продовжує саме тероризувати цивільне населення. Я знаю, що 130 людей відселили з цього будинку. Будемо виясняти стосовно того, кому потрібно розселитися, кому потрібно надати тимчасове помешкання. Ракетами С-300 з Білгородської області атакували окупанти і Харків. Два удари були нанесені по Холодногірському району. Від цих ракетних ударів було частково зруйновано декілька будівель, серед них будівля приватної клініки, будівля комунального закладу. Також було частково пошкоджено фасади двоповерхових, триповерхових будинків, які знаходилися на цій вулиці. Відлучання ракет станом на зараз, щонайменше 16 осіб було госпіталізовано до лікарні. Розбір завалів триває досі, бо, ймовірно, там є одна людина. Вночі ворожа армія завдала удару і по Михайлівці, що на Херсонщині. Внаслідок влучання зайнявся приватний будинок. А вже зранку зруйнували храм та оселю священика у селі Зміївка. Світлана Ількова, Ірина Дідух. Новини за день. Телеканал «Віта».